Зерновий коридор, повернення Росії до цієї Стамбульської угоди і альтернативні шляхи транспортування українського зерна. Все це зараз дуже активно обговорюється і тут в Конгресі. І приводом для цього стала досить гучна публікація газети The Wall Street Journal, яка якраз і повідомила, і що Сполучені Штати готують альтернативні варіанти і готові їй допомагати, і фінансувати, і що американська адміністрація вперше публічно заявляє про можливість організації військових конвоїв. Про це все я і поговорив із американськими експертами і конгресменами. Всі деталі просто зараз в моєму сюжеті. Вихід Росії із зернової угоди, атаки на українські зернові термінали і порти, а тепер і чутки про намагання Москви укласти нову угоду, вже без ООН, лише із Туреччиною та Катаром. Американські експерти і різні люди тут озвучують схожі думки, вважають спробами Кремля штучно спровокувати зростання цін на зерно. Кажуть, це для Москви спосіб хоча б частково компенсувати втрати від санкцій та знайти додаткове джерело, аби і далі фінансувати війну. Росія хоче підняти ціни, бо їй це вигідно. Путін дуже чітко сказав про це у своїх внутрішніх промовах. Москва навіть збільшила прибутки від експорту зерна торік більше, ніж будь-коли раніше. Отже, це очевидне одноосібне рішення Росії. Путін хоче більше грошей і хоче голоду, в якому він може звинуватити Україну. Він стверджує, що лише невелика частка українського зерна йде до Африки. Але це неправда. І коли українське зерно заблокували, ціни зросли по всьому світу. Дунайський шлях називають хорошою альтернативою. І Штати через агентство з міжнародного розвитку їй виділяють зараз нові вагони для зерна. Їй дали гроші, щоб зробити міцне освітлення, а отже їй завантажувати теплоходи в українських дунайських портах цілодобово. Тобто альтернативний шлях є. Але, на жаль, він не здатен повністю замінити чорноморський маршрут. Немає альтернативи перевезенню зерна морем. Транспортування залізницею надто дороге, через це і зерно дорожчає. І як наслідок, українські фермери не зароблять грошей, працюватимуть зі збитками. Тому це має бути морський транспорт. Зазвичай 95% усього українського зернового експорту йде Чорним морем. До речі, саме тому Україні так потрібно повернути контроль над Кримом і, зокрема, Севастополем. Інакше вона не зможе забезпечити судноплавство у Чорному морі. Це перше судно, яке покинуло Одесу вже після того, як Москва вийшла із зернової угоди. Воно перебувало в Україні із самого початку повномасштабної війни і лише зараз наважилося вийти з порту. Преса зафіксувала теплохід, коли він проходив Босфор, а потім став на якірну стоянку у Мраморовому морі поблизу контейнерного терміналу в Амбарклі. І якщо подивитися на карту, то маршрут довгий, нестандартний, але максимально безпечний, бо проходить винятково через 12-мильну зону України, Румунії, Болгарії, Туреччини, де його, в принципі, не могли зупинити російські військові кораблі. Але якщо до країн ЄС Москві ще не дотягнутися, а з Туреччиною не хочуть зіпсувати стосунки, то в українських водах Москва могла б спробувати блокувати і цей маршрут. Тому вчергове озвучується ідея запровадження військових конвоїв. Путін боягуз, він живе у своїх бункерах і пересувається лише на своїх бронепоїздах. Він не наважиться атакувати кораблі НАТО, бо тоді почне війну. І цю війну спровокувало би не НАТО, Росія її почала. Тому Путін цього не зробить. І дивно, що Вашингтон весь цей час надто обережний, щоб не спровокувати Путіна. Це весь час було проблемою. А в Конгресі, на відміну від експертів економічних і відставних військових, ідею таких конвоїв обговорювати не готові. Можливо, поки. А от про що кажуть, так це про потрібність політичних кроків для стримування Москви. Хоча б у тому, щоб зупинити обстріли українських портів і напади на вантажні судна у Чорному морі. Американці – наші партнери у світі. В таких місцях, як Африка, де найбільше ризикують від втрати доступу до українського зерна, чудово розуміють, що Росія перетворює продовольство на зброю. І це може призвести до подорожчання продуктів харчування. І те, що відбувається сьогодні зі світовими цінами, настільки зараз залежить від того, що відбуватиметься надалі в Україні. Від знищення українського зерна Росією, від її спроб блокувати поставки з України. І американці, а також люди по всьому світу мають чітко розуміти, чому це відбувається. Марсій вбачає у цьому навіть не стільки економічний інтерес, як спробу знищити Україну політично. Каже, їй це нагадує політику Голодомору, яку проводив Кремль за радянських часів. Мовляв, так, наслідки інші, тоді все було набагато трагічніше, але політика схожа. 7 мільйонів жителів України тоді загинули, намагаючись вижити через голод між 1932 і 1933 роками, коли Радянський Союз конфіскував зерно. А сьогодні Росія, вона бомбить зерносховища в Україні, в Одесі та інших місцях. Тоді це робилося, щоб придушити свідомих селян, які мужньо боролися за збереження своєї національної ідентичності. Зараз також відбувається масове порушення прав людини. І що Радянський Союз тоді, що російська влада зараз, все заперечують і намагаються приховати докази. Американські політики поки не мають якогось чіткого рецепту дій. Скоріше хочуть показати, що уважно спостерігають за ситуацією, за розвитком подій, за альтернативними шляхами і спробами вантажних суден все ж виходити з українських портів. І надсилають сигнал Москві, що за необхідності будуть реагувати. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.